Літня школа вчительки Мері. Під такою назвою в Ужгороді уже другий тиждень триває навчальний табір для дітей, як місцевих, так і вимушених переселенців. Навчання в ігровій формі за новітніми методиками стрім-освіти на концепції нової української школи триватиме 8 тижнів. Вікова група – це 2-4 клас, і вся система роботи школи побудована на принципах нової української школи, стрім-освіти і інтегрованого навчання. Тобто діти інколи навіть не помічають, як у них одне заняття змінюється іншим. Що ще з цікавого – це те, що саме навчання проходить у них за тематичними тижнями, і кожен тиждень присвячений якійсь темі, яку вони розглядають з різних точок зору, не тільки з теоретичної, а й з практичної, як потім ці знання вони можуть застосувати на практиці. Літню школу-табір назвали іменем ініціаторки цієї ідеї – Мері Товмасян. Вона уже двічі вимушена переселенка. Спочатку виїжджала у 2014-му із Луганщини до Києва, а тепер із дітьми проживає в Ужгороді. У Київській області Мері працювала вчителькою початкових класів. Під час занять застосовує інтерактивну дошку, різні ігрові методики та інтегроване навчання. Спочатку хотіла, була пропозиція зробити це школою, саме де діти б наганяли пропущені знання, бо у нас дуже великий період було дистанційне навчання. Але моєю пропозицією було зробити щось більш спокійніше, не таке, що ми сидимо і тільки пишемо. Це стало такою рухомою силою, саме бажання дітей приходити сюди до школи. Ми щовечора, щоранку читаємо від батьків приємні відгуки, що діти зацікавлені, діти мають наснагу ходити до школи, їм цікаво, не хоче гарять, батьки задоволені, діти постійно приходять раніше, уходять пізніше, тобто вони повністю занурені у процес, бо це саме процес цікавий, він йде через ігри, досліди, спостереження, інтерактивні завдання, їм це цікаво, їм подобається. Щопівгодини у дітей руханка. Так само активно о 10-й розпочинається і їхній навчальний день. Триває він до 14-ї. Дітей тут також безкоштовно годують. Кожне заняття плавно переходить у наступне. В ігровій формі опрацьовують шкільну програму, а кожний блок підсумовують, заповнюючи щоденник вражень. Мені тут подобається, що тут можна робити багато завдань і грати з дітьми. Я розповідаю своїм батькам те, що я навчилася тут писати одягування. Ми писали тексти, ми дивилися різні мультики, які ми не бачили, ми читали різні казки, які ми не чули. Ми робимо зарядку спочатку, а потім ми робимо заняття. Найбільше подобається тут, коли ми граємо, дивимося мультфільми, ну, у нас бувають перерви, ми того розмовляємо, рухаємося, робимо різні творчі завдання. Подобається все. Найближчим часом благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії запланував втілити ще низку проєктів. Зокрема, відкриється ще одна пральня та соціальна пекарня. Взагалі, ми зараз знаходимося в такій будівлі, яка вже дуже скоро отримає свою назву «Карітас Хаб». Це місце, де будуть поєднані кілька проєктів. Ідеї з'являються дуже швидко і, що дуже мене тішить, це те, що навколо ідей об'єднується дуже багато небайдужих людей. Я думаю, що з вересня проєктів буде трошки більше і варто слідкувати за анонсами. А поки літня школа-табір працюватиме щобудня аж до кінця серпня.